Вітаю, друзі! Це Постньюз, дайджест головних новин дня, які варто знати. Ми виходимо не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу «Київ» о 22-й годині по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі, підпишіться на наш канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар від семи слів. Це дуже допоможе цьому відео потрапити в алгоритми Ютуба. Сьогодні в онлайн-форматі пройшов «Рамштайн». За його підсумками, Сполучені Штати оголосили про один із найбільших пакетів військової допомоги для України на загалом 6 мільярдів доларів за програмою «Ініціативи сприяння безпеці України». Про пакет офіційно заявив глава Пентагону Ллойд Остін. Що нам приніс 21-й «Рамштайн», розповім за мить у «Експлейнері». Зеленський заявив, що нам потрібні поставки далекобійної зброї, систем протиповітряної оборони, зокрема, як мінімум, сімох «Петріот» та артилерії, аби зірвати контрнаступ РФ. А ще повідомив, що Україна формує нові бригади для посилення позицій і попросив приділяти увагу виробництву зброї. У свою чергу, глава Пентагону Ллойд Остін зазначив, що за останні два роки Україні дали понад 70 комплексів ППО середньої і великої дальності і тисячі ракет. Остін сказав, що США підготували додатковий пакет допомоги Україні на 1 мільярд доларів для забезпечення ППО. А ще сказав, що перші винищувачі F-16 прибудуть в Україну цього року разом із навченими пілотами і обслуговуючим персоналом. Згодом генсек НАТО Столтенберг підтвердив передачу одного «Петріота» від Німеччини. Отже, як повідомляє політика, уряд США укладає контракти із американськими оборонними компаніями на виробництво нового озброєння для України, а не поставляє цю зброю зі своїх складів. Пакет міститиме ракети для «Петріот», артилерійські снаряди, боєприпаси для «Хаймарс», БПЛА, антидронове обладнання, а також ракети класу «Повітря-повітря» для винищувачів. Очікується, що уся ця зброя надходитиме в Україну протягом кількох років. А от рішення про збільшення в Україні кількості військових радників з Америки не ухвалене. Генерал-майор Патрік Райдер заявив, що Штати не мають наміру вести бойові операції в Україні. Нагадаю, що після виділення допомоги нам ЗМІ написали, що США відправлять в Україну 60 військових радників додатково. Зате за рік США збільшать виробництво 155-мм снарядів із 30 до 100 тисяч на місяць. Це шестиразове збільшення випуску цих боєприпасів із початку повномасштабної російсько-української війни. Частина із цих снарядів підуть в Україну, а решта – на склади Пентагону, пише Defense One. Натомість Україна відводить із лінії фронту надані Америкою танки «Абрамс» М1А1, як пише Associated Press. Причина частково у тому, що російські дрони ускладнюють для України захист цих танків, і п'ятеро з них ми вже втратили. Штати сподіваються, що надання «Атакамс» вплине на Шольца у питанні «Таурус». Deutsche Welle пише, що неназваний представник оборонного відомства США у коментарі виданню заявив, що з огляду на рішення США про передачу «Атакамсів», це може стати фактором, який повпливає і на позицію Німеччини. Зазначу, Україна давно просить ФРН надати ракети «Таурус» дальністю до 500 кілометрів, але Берлін відмовляється це робити, побоюючись ескалації конфлікту. Канцлер Шольц нещодавно підтвердив це укотре. До речі, міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок провела секретну вечерю із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом у ресторані одного із п'ятизіркових готелів Берліна. За даними видання «Більд», зустріч тривала майже 3 години і була присвячена у тому числі і безпеці України. Утім, її деталі поки що не розкриваються. А от видання «Бізнес Інсайдер» пише про те, що Україні слід ставитися до проголосованого у США пакету допомоги на 61 мільярд, як до останнього. Про це в один голос кажуть усі експерти, опитані виданням. Головна їхня теза – це те, що постійні політичні розбіжності між двома партіями і майбутні вибори в Америці ускладнять проходження подальшої допомоги, а тому план на майбутнє у України повинен бути таким, що грошей від Штатів більше не буде, і витрачати зброю із цього пакету треба буде дуже розважливо. Виходячи із цього, деякі аналітики заявили виданню, що нині було би бажано, аби Україна вибудувала міцну оборону і на отримані гроші також вивчила усі опції щодо переговорів із Москвою. Що приємно, такі от заклики видання одразу збалансувало іншими висновками від деяких інших експертів, зокрема Американського інституту війни, про те, що Росія нині на переговори взагалі не налаштована і Путін зберігає максималістські цілі, тобто хоче загарбати усю Україну. Тож про які переговори може йти мова взагалі?
А ще США випробовують на фронті в Україні проєкти штучного інтелекту для прогнозування атак росіян. Як пише The New York Times, війна в Україні, на думку багатьох американських чиновників, стала справжнім подарунком для американських військових і випробувальним полігоном для нових технологій. Серед таких технологій – Project Maven, який допомагає військовим виявляти цілі, аналізуючи відео із дронів. Його використовують на американській базі у Європі, де працює центр зі збору розвідданих. Проте, поки застосування технологій штучного інтелекту в Україні показало неоднозначні результати, з одного боку, воєначальники отримали спосіб об'єднати у повну картину усі пересування і комунікації росіян, а також прогнозувати, де можуть відбутися подальші нові атаки. З іншого ж боку, незрозуміло, а чи буде нових технологій достатньо для перехоплення ініціативи у війні. Більше того, Росія теж постійно адаптується, тож західним українським офіцерам постійно доводиться шукати нові вразливі місця у обороні ворога. А от Іспанія таки передасть Україні партію ракет для систем «Петріот», але не сам комплекс. Рішення про передачу відбулося після відмови Міноборони Іспанії передавати Україні батарею, розгорнуту із 2013 року на кордоні Туреччини із Сирії. Іспанія планує передати Україні ракети «Петріот» загалом на 1 мільйон євро за одиницю, пише «Ель Паїс». Відомо, що партія матиме обмежену кількість снарядів, оскільки іспанський військовий резерв становить усього близько 50 одиниць таких ракет. Збройні сили Іспанії мають 3 батареї «Петріот», одна із них от в Туреччині, а дві інші розташовані у Валенсії. Ну а от Грецію союзники, схоже, не дотиснули. Прем'єр країни Кіріакос Міцотакіс уже вкотре заявив, що Афіни не передаватимуть Україні жоден «Петріот» і жодну С-300. За словами політика, усі ці системи критично важливі для захисту повітряного простору Греції. Утім, є хороші новини зі Швейцарії. Тамтешній парламентський комітет підтримав план допомоги Україні на 5,5 мільярдів доларів і ще 11 мільярдів затвердили для швейцарської армії. Кошти для України призначені на відбудову, а також ремонт інфраструктури. Однак, проєкт ще має пройти голосування у парламенті, перш ніж стане законом. Західні союзники, нагадаю, тиснуть на Берн, аби він робив більший внесок у допомогу Києву. Однак праві націоналісти у парламенті часто заважають цьому і наполягають на тому, аби країна зберегла суворо нейтральну позицію у військовому плані. І ще про допомогу Міноборони Естонії оголосило про передачу Україні 2 патрульних катерів. Моделі їх не розкриваються, але до свого повідомлення Міноборони прикріпило фото сторожового катера «Роланд». Він був узятий на озброєння у 2020 році, є достатньо новим. Ці катери призначені для роботи в екстремальних погодних умовах і доволі маневрені, хоча на озброєнні у них лише 2 крупнокаліберних кулемети. І ще Норвегія виділяє майже 14 мільйонів доларів на обслуговування переданих Україні танків «Леопарду» у центрі техобслуговування у Польщі. Раніше, нагадаю, Норвегія передала Україні 8 танків «Леопард-2А4» і допоміжні машини. Також Україні знадобиться час до 26-го або 27-го року, аби розвинути потужний контрнаступ. Таке написав британський The Economist із посиланням на джерела. За даними видання, Україні потрібно буде продовжувати виснажувати російську бойову силу і потрібно убивати або серйозно ранити по 50 тисяч окупантів кожні півроку, аби запобігти створенню Росією ще сильнішої армії. І усе одно у кінцевому підсумку Україна може не перемогти Росію. Це уже заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Олонгрен. З її слів, ситуація на фронті дуже ускладнена тим, що ЗСУ півроку не мали достатньої кількості боєприпасів, а Москва у цей час майже заповнила свої склади. Сі Цзіньпін зустрівся із Блінкеном у Китаї. За результатами перемовин останній зробив різкі заяви, про які розкажу далі у експлейнері. Отже, схоже, зустріч позитивних результатів не принесла, адже за її підсумками держсекретар США заявив, що Вашингтон готовий вживати нових заходів і вводити нові санкції проти Китаю на тлі ситуації в Україні. Далі цитата. Якщо Китай не вживе заходів для вирішення проблеми із підтримкою Росії, це зробить Вашингтон. Китайці ж теж не робили особливо миролюбивих заяв. От тільки Сі сказав Блінкену, що КНР і США мають бути партнерами, а не противниками, і шукати точки дотику. Також він заявив, що занепокоєний тим, що США пригнічують економічний розвиток КНР.
Ну а глава МЗС Китаю Ван І був більш прямим. Він зазначив, що у двосторонніх відносинах Пекіна і Вашингтона наростають негативні чинники, і тепер світ стежить за тим, а чи не переростуть ці чинники у повноцінний конфлікт. Зачепили також сторони на перемовинах і Україну. Існує ризик подальшого посилення і ескалації війни в Україні, це сказав Блінкену Ван І. І лише висловлювання речника МЗС Китаю Ван Веньбіня були взагалі. Куди іншими НАТО несе пряму відповідальність за ситуацію в Україні, сказав він. Цитую, «Альянс повинен задуматися про свою роль, перестати перекладати провину і вжити практичних дій для політичного врегулювання кризи», сказав політик. Натомість Блінкен також заявив, що важливо чітко позначити позиції, за якими Китай і США розходяться. Ну і, схоже, дотиснути Китай, не постачати Росії важливі деталі, які можуть використовуватися для зброї, хочуть також НАТО і ЄС. Так, Євросоюз може ввести санкції проти суден, які доставляють військову техніку із КНДР до Росії. Як пише Reuters, також до чорного списку можуть потрапити танкери тіньового флоту РФ, які перевозять російську нафту, порушуючи стелю цін. Крім того, під санкціями опиняться іноземні компанії, які продають РФ електроніку, напівпровідники і чипи військового призначення. А от генсек НАТО Єнс Столтенберг наголосив на необхідності уникнення залежності Заходу від китайських технологій і ресурсів, аналогічно до попередньої залежності від російської нафти і газу. Столтенберг підкреслив, що для підтримки хороших відносин із Заходом Китай повинен припинити допомагати Росії у конфлікті проти України. Також генсек закликав союзників прискорити постачання військової підтримки України, наголосивши, що вона і далі має шанси на перемогу у війні проти Росії. Тим часом США наклали санкції на мережу, яка допомагала передавати іранські дрони Росії. Серед внесених до чорного списку компаній Мінфін США окремо згадує підставну юрособу Сахара Тандер, яка відіграє ключову роль у проєктуванні, виробництві і продажі дронів Ірану. Головне управління розвідки України знищило російський гелікоптер К-32 на аеродромі у Москві. Як інформує ГУР, гелікоптер використовували для забезпечення логістичних потреб та евакуаційних операцій російської армії. Запальна подія сталася у ніч на 26 квітня на московському аеродромі Остаф'єво Міноборони РФ. Довкола кордонів ЄС із РФ-ю зі сторони Балтії і Фінляндії відбувається щось цікаве. Швеція планує найближчим часом перекинути до Латвії свої війська, а також бронетранспортери і танки «Леопард». Також учора керівник Служби держбезпеки Білорусі Іван Тертель заявив про нібито зірвану атаку безпілотниками на Мінськ із території Литви. Він додав, що детальну інформацію озвучити для громадськості поки неможливо, але у Збройних силах Литви назвали заяву Тертеля дезінформацією і маячнею. А от фінський генерал Харрі Охра Ахо висміяв плани Росії з розміщення ядерних систем «Іскандер» біля кордону із Фінляндією, про що ми вам розповідали напередодні. Як пише Newsweek, екс-глава фінської військової розвідки заявив, що з боку росіян абсурдно наближати ракетні системи з такою великою дальністю до кордону, оскільки там вони стають легкими мішенями. Повний арешт активів Росії за кордоном є виправданим, але є і інші варіанти. Таке публічно сказала голова Мінфіну США. Як пише Reuters, Джанет Єлен привітала дуже конструктивний крок Євросоюзу для відокремлення доходів від активів, які знаходяться у брюссельській компанії «Євроклір», і передачі їх Україні. Єлен заявила, що Вашингтон, як і раніше, переконаний, що повна конфіскація російських активів є виправданою із точки зору міжнародного права, але каже, що інші підходи, ймовірно, будуть більш прийнятними для деяких партнерів по Великій Сімці. Російська економіка настільки загнана війною в Україні, що не може дозволити собі ні виграти, ні програти. Про це заявив Рено Фукар, старший викладач економіки Ланкастерського університету, у коментарі для Business Insider. Із його слів, поступове зростання ВВП Росії пояснюється виключно величезними військовими вливаннями. Військові зарплати, боєприпаси, танки, літаки, компенсації за загиблих бійців, компенсації на лікування поранених – усе це сприяє цифрам ВВП. У той же час інші сфери російської економіки страждають, оскільки війна затягується. Москва відчуває серйозну нестачу робочої сили, інфляція висока – 7,5%, прямі інвестиції в Росію впали, і усе це ставить Кремль у важке становище, незалежно від результату війни в Україні. І навіть якщо Росія переможе, вона просто не зможе дозволити собі влити купу грошей у відновлення загарбаних територій.
Цитую, у російського режиму немає стимулів припиняти війну і мати справу із тяжкою економічною реальністю. Тому він не може дозволити собі ні виграти війну, ні програти її, пояснює Рено Фукар. Ну і Московію, схоже, накриють нові санкції. В уряді Німеччини підтримують ідею заборонити імпорт російського СПГ до Євросоюзу у рамках 14-го пакету обмежень. Через це експорт зрідженого газу із Росії може занепасти у найближчі 4 роки, констатує Reuters. Видання пише, що Мінекономіки РФ її розробило консервативний і стресовий сценарії. В обох випадках виробництво СПГ стагнуватиме. А от Bloomberg пише, що Росія постачатиме газ до Китаю на третину дешевше, ніж європейським споживачам, аж на 28%. І це триватиме до 27-го року щонайменше. Отже, він вартуватиме у $257 за 1000 кубів, у той час як Європа купує російське паливо по $320 за 1000 кубометрів. Крім того, Росія і Китай ведуть перемовини про створення іще одного трубопроводу «Сила Сибіру-2», який може збільшити постачання з РФ до Китаю до 98 мільярдів кубометрів. Це усе рівно удвічі менше, ніж постачалося у Європу. Нагадаю, загалом у Європу Росія постачала 200 мільярдів кубів на рік, тоді як Велика Британія, до речі, продовжує ввозити рекордні обсяги нафтопродуктів із Росії, користуючись лазівкою у законі. Країна офіційно заборонила імпорт російських нафтопродуктів із грудня позаминулого року. Однак, якщо російська нафта виробляється в іншій країні, тобто переробляється, то під заборону вже не потрапляє. Ну і ще про санкції. Група євродепутатів звернулася із відкритим листом до уряду Австрії, закликаючи вплинути на Raiffeisen Bank International у зв'язку із їхнім планом найму нових співробітників на території Росії. Міністру агрополітики Сольському суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 24 червня із можливістю внесення застави у понад 75 мільйонів гривень. І уявіть собі, уже за кілька годин за нього цю заставу внесли, і поки навіть невідомо, хто це зробив. Тепер Сольський зобов'язаний не відлучатися з Києва, здати паспорти і носити електронний браслет. Міністрові також заборонили спілкуватися зі своїм заступником. Сольського, нагадаю, підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень, спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів у часи його адвокатської діяльності. Це 2017-2018 роки. Нагадаю, вчора Сольський подав у відставку із посади міністра, за неї ще має проголосувати Рада, ну а поки що Сольський продовжує виконувати обов'язки міністра. Зазначу, що прокурори просили про тримання під вартою для нього із можливістю застави у 200 мільйонів гривень, однак адвокати міністра заявили, що для їхнього клієнта це абсолютно непомірна сума. Франція хоче позичити у Греції систему ППО для захисту Олімпіади, оскільки свої ЗРК планує передати Україні. Париж подав запит до ВПС Греції на передачу ЗРК малої дальності «Кроталь». Ця система була побудована у Франції і інтегрована до складу грецьких збройних сил у 2003-му. Вона має невелику дальність стрільби і максимальну висоту ураження у 6 кілометрів. Франція заявляє, що ця система ідеально підходить для її потреб, але Франція має намір надати Україні свої зенітні системи і саме тому змушена просити у союзників такої допомоги. І хоча французьке прохання безпосередньо не пов'язане із Україною, воно розглядається у тому числі як непряме спонукання Афін розблокувати частину своїх засобів ППО для передачі Києву. Ну і стало відомо, хто є фаворитом Еммануеля Макрона на пост глави Єврокомісії. Нагадаю, він проти перепризначення Урсули фон дер Ляєн, натомість бачить на цій посаді екс-главу Європейського центрального банку Маріо Драгі. Хоча фон дер Ляєн наполягає на своєму другому терміні. Політико ж зазначає, що чинна президентка більше не підходить Макрону. Він вважає більш підходящими на цю посаду кандидатури президента Румунії та прем'єр-міністра Хорватії. На тлі допомоги США Україні, наче усі забули про те, що Штати разом із нами надають допомогу ще й Ізраїлю. Однак ця допомога втягнулася у низку політичних процесів і банальних спекуляцій. В Ізраїлі масово протестують проти Беньяміна Нетаньяго, а у Штатах пікетують проти Ізраїлю студенти провідних вишів, через що вже заарештовано кілька десятків людей. Навчання переводять на онлайн-форму. І про це наш експлейнер далі.
Отже, Байден 9 травня зустрінеться із Ердоганом на тлі продовження війни Ізраїлю із Хамас. Вони мають обговорити наближення більш масштабного конфлікту на Близькому Сході. Ізраїль готовий переглянути наступ на Рафах. Друге найбільше місто Гази у межах угоди про звільнення заручників. Водночас Ізраїль наполягає, що не піде на компроміс у питанні повного припинення війни, яке є вимогою власне палестинського угруповання. Утім, преса повідомляє, що це не зовсім правда. Ізраїль нині розглядає обмежену пропозицію про перемир'я із Хамас і готуються погодитися на обмін 20 заручників. Це в основному жінки, військові, літні люди і ті, які мають серйозні медичні проблеми. Своєю чергою Ізраїль погодиться дозволити палестинцям повернутися на північ Гази, але не заявить про припинення війни. Зазначу, що війна за понад 6 місяців призвела до загибелі уже понад 34 тисяч палестинців. Також ізраїльські і єгипетські офіційні особи провели таємну зустріч, оскільки у Каїрі зросла стурбованість тим, що можливе вторгнення Ізраїлю у Рафах змусить тисячі людей утікати саме до Єгипту, повідомляє Axios. Ізраїльська армія уже заявила, що готова розпочати вторгнення у Рафах, де переховується більше мільйона людей, тільки чекає відмашки від уряду. В ООН теж критикують такі наміри ізраїльтян, бо, мовляв, це може призвести до погіршення гуманітарної ситуації в регіоні і навіть до голоду. Ну і, власне, для подолання голоду Штати вже почали будівництво тимчасового пірса для доставлення гуманітарної допомоги у Газу. Ну а в самому Ізраїлі теж неспокійно. Цього тижня голова військової розвідки країни пішов у відставку. Офіційна версія – через напад Хамас 7 жовтня, під час якого було вбито більше тисячі осіб, що, зрештою, і спровокувало цю війну. Ну а ще рейтинги Бін'яміна Нетаньягу різко упали, а опитування громадської думки показують, що його правляча коаліція нині не набрала би більшості, якби вибори пройшли сьогодні. Нетаньягу також стикається із тиском із боку Сполучених Штатів. Так, зокрема, Вашингтон готується накласти санкції на ізраїльський батальйон «Нетзах Єгуда», який звинувачений у порушеннях прав палестинців, і також розглядається можливість введення таких само санкцій і проти деяких інших військових та поліцейських підрозділів Ізраїлю. Утім, усе це не заблокує пакет допомоги Ізраїлю, який, як відомо, складає 26 мільярдів доларів. Згідно із останнім опитуванням Bloomberg, підтримка США допомоги Ізраїлю серед виборців, які вагаються, різко знизилася, і нині вона складає 51%. Це на 11 пунктів менше, ніж торік у листопаді, коли 62% респондентів заявили, що підтримують цю допомогу. Протести проти війни Ізраїлю у Газі посилилися і в університетських містечках по усій Америці після підписаної допомоги. Колумбійський університет у Нью-Йорку скасував очні заняття після того, як поліція заарештувала пропалестинських студентів, які розбили табір у студмістечку минулого тижня. Студенти інших, далеко не останніх коледжів, теж протестували на знак солідарності. Кілька десятків людей були заарештовані у Єлі, в університеті Південної Каліфорнії заарештували 50 протестувальників і навіть закрили головний кампус. Тим часом деякі єврейські студенти заявили, що стикаються із посиленням антисемітизму у Сполучених Штатах. Протестувальники ж, про яких я щойно згадав, хочуть, аби університети розірвали зв'язки з компаніями, які підтримують Ізраїль, ну або навіть із самим Ізраїлем. Прем'єр-міністр цієї країни уже назвав ці демонстрації жахливими і антисемітськими. Утім, такі студентські політичні протести навряд чи є чимось новим для Америки, зазначає The Washington Post. Варто тільки-но згадати студентські виступи під час війни Сполучених Штатів у В'єтнамі. Китайці готові закрити TikTok у Америці, аби тільки не продавати його американцям. Reuters пише із посиланням на джерела, що власник TikTok, компанія ByteDance, воліє закритися, якщо вичерпає усі юридичні можливості для боротьби із законом про заборону платформи у США. Нагадаю, за цим законом китайцям дали 9 місяців, аби продати TikTok, інакше додаток буде заборонений на території штатів. Уряд Китаю, який має свою частку у компанії, вже заявив, що виступає проти примусового продажу. Тим часом американська преса акцентує, що сервіс уже 4 роки заблокований в Індії і, мовляв, нічого страшного після цього не сталося. VPN-ами там не користуються, аби зайти у TikTok. І навпаки, в Індії виросла статистика саме відвідування американських соцмереж після цієї заборони.
Глави фінансів чотирьох країн G20 закликали запровадити глобальний податок на багатство мільярдерів. Міністри з Бразилії, Німеччини, Південної Африки, а також Іспанії, як стверджує The Guardian, вважають, що мінімальний податок у 2% на статки 3000 мільярдерів міг би генерувати 250 мільярдів доларів на рік. І ці кошти могли би піти на соціальні послуги і на боротьбу зі зміною клімату. Бразилія, до речі, яка цього року очолює групу G20 провідних багатих країн і країн, які розвиваються, включила глобальний податок на багатство до порядку денного листопадового саміту групи. Міністри ж написали, що міжнародна угода про глобальний збір не дозволить мільярдерам перевести свої статки в країни із низькими податками. Минулого року мігранти сприяли приблизно 50% економічного зростання Іспанії, підштовхнувши країну до одного із найвищих темпів росту у Європі. Міграція до Іспанії різко зросла в останні роки, особливо латиноамериканських інвесторів і дисидентів, які тікають від репресивних режимів у регіоні. Вони допомагають перетворити Мадрид, цитую, на новий Майамі. В Україні є спрощені правила отримання робочих віз, але у найбільших містах критично ставляться до зростання міграції, бо вона спричинила різке зростання цін на нерухомість. Британська влада переглядає та оновлює план «Минайський міст», розроблений на випадок смерті короля Чарльза III. З плану здули пил після того, як у короля діагностували рак. Серед близького оточення монарха ходять чутки, що Чарльз може залишити цей світ значно швидше, аніж можна було очікувати. Обвалилася стеля під час навчального процесу в одній зі шкіл Києва. За даними місцевих пабліків, сталося це у Шевченківському районі у школі номер 155, що на вулиці Січових Стрільців. Як видно на відео, яке з'явилося у мережі, зі стелі у коридорі закладу попадали декоративні плити, штукатурка і дерев'яні конструкції. Попередньо ніхто не постраждав, нині у школі вже працює комісія з районного відділу освіти і поліція. Шматки штукатурки вже прибрали і навіть проводяться демонтажні роботи. Як пояснила директорка школи Леся Заславська, приміщення школи зведене у 1936-му, а ремонт востаннє робили у 2007-му. І саме тому старе облаштування раптово обсипалося на підвісну стелю, що і спричинило обвал. У Києві терміново евакуювали дві лікарні на вулиці Богатирській. Одна із них – дитяча. Це зробили у цілях безпеки, повідомила КМДА. Як зазначили в адміністрації, таке рішення ухвалили через відео нібито анонсованого удару Росії по цих медичних закладах, яке поширюють у мережі. В адміністрації уточнили, що інформація про те, що у цих лікарнях перебувають військові, абсолютна брехня. Евакуація столичних лікарень на вулиці Богатирській пов'язана із опосередкованими погрозами із боку керівника КДБ Білорусі Івана Тертеля. Він заявив, що його служба буде протидіяти, цитую, терористам з України. Мовляв, у Києві у лікарнях по вулиці Богатирській 30 і 32 ховаються терористи. Зі слів Тертеля, вони будуть діяти за законами воєнного часу, рішуче і без вагань. У Службі безпеки України у відповідь на ці заяви Тертеля заявили, що справжні терористи знаходяться у Кремлі і вони обов'язково будуть покарані. А білорусам, мовляв, слід більше турбуватися не про українців, а про те, як не опинитися на лаві підсудних у Гаазі поруч із Путіним. А ще у Києві відновлюють купол будинку вчителя, який постраждав від російської атаки. Скляний купол був пошкоджений вибуховою хвилею під час обстрілу у 2022 році. Відновлювальні роботи перебувають на завершальному етапі. Сам купол уже відреставрували, залишилося провести демонтаж і реставрацію зовнішньої драбини. Відбудовою будинку вчителя займається Всесвітній фонд пам'яток за фінансової підтримки Сполучених Штатів. Будівля має історичне значення, оскільки у січні 1918-го у ній провели засідання Центральної Ради, проголосили створення УНР і прийняли четвертий універсал. У Києві хочуть запровадити кримінальну відповідальність за злочини проти культурної спадщини. Очевидно, так, місто сподівається зменшити скандали довкола забудови історичних будівель міста, яких за останні роки побільшало у рази. Також пропонують збільшити штрафи і додати можливість примусового викупу містом пам'яток у комунальну власність, якщо власники своїми діями сприяють їх знищенню. Так, штрафи можуть сягнути від 850 тисяч до 1 700 тисяч гривень, тоді як нині ці штрафи становлять усього лише від 1700 до 17 тисяч гривень.
У столиці запустили анонімне опитування про корупцію у міській владі. Воно триватиме до 30 квітня, а результати врахують під час підготовки антикорупційної програми міста на 2024-2026 роки. Окрім того, просять розповісти про власні побажання, як поліпшити роботу міської влади. До Київтеплоенерго прийшли з обшуками. У військовій адміністрації столиці зазначили, що через дії правоохоронців заблокована робота найбільшого електрогенеруючого об'єкта Києва. Мовляв, працівники не можуть сповна виконувати свою роботу. Як пишуть у КМВА, обшуки пов'язані зі справою про закупівлю важливих для роботи підприємства запчастин, нібито виконано із порушеннями. У Києві висадять декоративні луки на 17 локаціях, а ще на 39 ділянках перестануть косити траву. Експерименти з європейського підходу до захисту біорізноманіття почали ще минулоріч, а тепер продовжили його і на цей рік. Такі ділянки облаштують у кожному районі Києва. Траву перестануть косити переважно у міських парках, а декоративні луки висадять на транспортних розв'язках, розподільчих смугах і ділянках уздовж автотрас. На Подолі хочуть облаштувати нове місце у форматі поп-ап-парку. Простір самосад садитиме квіти, прибиратиме, а також встановить лави. Роботи запланували на 28 квітня о 12-й годині на розі Костянтинівської і Щекавицької. Охочих долучитися до ініціативи попросили узяти рукавички, садові лопатки, перекус та воду. А ще у Києві реконструюють яму – автостанцію біля центрального вокзалу. Це зробить «Конкорд Кепітал», заявив голова компанії Ігор Мазепа. Проєкт передбачає зведення будівлі автостанції. На реконструкцію планують витратити від 50 до 70 мільйонів гривень. Завершити її мають до початку 2025 року. Ну і нині, 38 років тому, 26 квітня 1986-го, на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія. На фоні повномасштабної війни ця дата для багатьох українців більше не є такою важливою, як була раніше. Але війна докорінно змінила, в тому числі і Чорнобильську зону. Нині доступ до неї дуже обмежений. Ні про який туризм чи сталкерські походи не може бути й мови. Окупанти позаторік загалом збільшили рівень радіаційного забруднення у зоні відчуження, який до того поступово знижувався усі роки. Ну і нині, до речі, Нацбанк ввів у обіг ще одну монету, присвячену відродженню дикої природи Чорнобиля. Вона називається «Лелека Чорний». Ну і сьогодні у нашій рубриці рекомендації незвичний гість. Книга про те, як жити з тривожністю і депресією. «Стіни у моїй голові» – назва цієї книги. Автор Володимир Станчишин, психолог-терапевт, який живе у Львові. Написана ця книга була іще до 24 лютого 2022, але, думаю, не варто навіть казати, наскільки актуальною така робота є зараз. Це книга для широкої аудиторії, тут достатньо простою мовою пояснюється, що ж таке депресія, як її лікувати, а головне, як жити з нею більш якісно, ніж ви це, можливо, намагалися робити до цього. Ну і, до речі, тут не тільки про депресію, а й про інші соціальні фобії, які так чи інакше заважають людині вести звичний спосіб життя у соціумі. Це видавництво «Віхола», хоча ви і так, напевно, зрозуміли по характерній палітурці. Вартість такої книги нині 250-270 гривень. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк. Ну а у коментарях пропоную написати буквально усе, що хочете і все, що вважаєте за потрібне. Давайте разом робити пост-ньюз ще більш насиченим. На все добре!